заходимо в селі Тетерівка, саме дорога територіального значення, обласного підпорядкування. Що це означає, простими словами, що повинна дорога ремонтуватися, доглядатися, проводитись благоустрій, так як саме і на узбіччях, так і дорожнього полотна, і з коштів обласного бюджету. На превеликий жаль, ну я так розумію, що коштів не вистачає, але люди все-таки живуть, вони нікуди не ділися. Тетерівські люди, які живуть в нашій громаді, їздять до міста Жашкова, з Жашкова та автобуси, маршрути загального користування також добираються до Черкас. Наразі стоїть гостро питання, що перевізники відмовляються від перевезень. Ми писали листи від імені міської ради Жашківської на ім'я голови облдержадміністрації. Поки що відповіді не отримали. Саме про те, щоб виділили якісь кошти, тому що людям добиратися громадським транспортом нема як, оскільки, як я вже зазначав, відмовляються перевізники. Ну і власними автомобілями не всіх вони є, а якщо власними їхати, не всі витримують таке навантаження на них, враховуючи зіпсованість дорожнього полотна. Ну, навіть бували випадки, що дерева, які обабіч дороги між Тетерівкою і Жашковом, ламалися в непогоду при великому вітру і прямо розбивали скло. Ну, такий міг би бути трагічний випадок, але, на щастя, ніхто не був травмований. Ну, як я вже сказав, накипіло. Оля Миколаївна, староста села Тетерівка і також небайдужі люди села Тетерівка – це малий бізнес, приватні підприємці за її ініціативою організувалися і вирішили все-таки підремонтувати своїм коштом цю дорогу. З двох причин. В місцевому бюджеті коштів обмаль, а ще осінь прийшла, тарифи піднялись на всі енергоносії. Наразі навіть ми не знаємо, як ми вийдемо з цієї ситуації. Без допомоги державного бюджету зараз ведуться розмови про допомогу. Ну, ще на сьогоднішній день невідомо, в якій це мірі буде і як взагалі система буде працювати допомоги громаді в питанні зниження вартості енергоносіїв. Тому і це перше питання, що коштів обмаль, а друге питання, що бюджетним кодексом чи заборонено виділяти на цю дорогу з нашого бюджету. Буде відповідно фінансове порушення. Тому сьогодні від імені всієї громади я вдячний Олі Миколаївні, бо вона разом з нами на дорозі зараз додивляється до роботи, контролює, як у нас прийнято сказати, контролює. Ну ясно, що вона ж не є дорожник, не є професіонал, але все рівно вона тут боліває за село. Тому від усіх жителів громади, від усіх тих, хто цією дорогою рухається в напрямку до Тетерівки, з Тетерівки до Жашкова, то тут навіть і з наближених територіальних громад. Тому вам подяка від всіх жителів нашої громади, в першу чергу від тих власників автомобілів, які їздять цією дорогою. Ну і я би хотів зазначити у вигляді, це був би корисний флешмоб для всіх жителів України, для всіх жителів громад. Ми не будемо стрибати, не будемо там робити фізичні вправи, ми краще зробимо ту дорогу, передамо флешмоб, передамо привіт Баштечківській громаді. Можливо, вони підхоплять цей флешмоб, також зроблять якусь ділянку дороги. Ну, отак спільними зусиллями і переможемо оцю ямковість на дорозі. Маючи нагоду подякувати своїм підприємцям, які профінансували нам оцей частковий ямковий ремонт, жителям села, тому що вони були саме перші ініціаторами цього ремонту, тому що ну не можемо, йде зима і потім не знати, як ми будемо їздити на своїх автомобілях. І також добиратися цим нашим бабусям і дітям частково комусь і до школи, комусь і до лікарні. А саме головне, скажіть, будь ласка, як добиратися до нас швидкі допомоги, постійно приїжджаючи, вони кажуть, Боже, коли ви зробите цю дорогу? Ну, взяли ініціативу, таку маленьку ініціативу, але таку маленьку роботу зробимо, але може для когось буде це дуже велика робота. Я вам дякую усім, мої підприємці, жителі села, за віру в те, що ми можемо зробити щось маленьке для великого. Дякую. Ну, зрозуміло, хочу упередити деякі нарікання, завжди знайдуться, можливо, знайдуться люди невдоволені, будуть, як там зробили, аби як заляпали. Ну, перше, враховуємо те, що це приватні гроші, це люди власні кошти з кишені виймають. І це не асфальтобетонна суміш гаряча, яка дійсно потрібна тут. Ну, але що є, то є, хоч на певний термін, півроку, рік, будемо раді, якщо воно зиму вистоїть. Ну, хоча б так ці ями залатати. Будемо надіятися, що все-таки звернуть на нашу дорогу увагу, да, обласні очільники, і все-таки зроблять нам цю дорогу до Черкас. Ми будемо надіятися. Наперед будемо вдячні. Наперед будемо вдячні, все-таки, що передбачать в бюджеті кошти.